Питання задовольнення. Застосувати до президентського Кривоша Максима Степановича 6 листопада 1975 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. Строк їх могу обчислювати з моменту фактичного затримання, тобто з 21 години 30 хвилин 21.07.2020 року. Тобто до 18.09.2020 року включно, без визначення розміру застави. На ухвалу може бути подана апеляція до Волинського апеляційного суду протягом 5 днів з моменту її проведення. Учасники чи зрозуміли ухвалу? Зрозуміли. Якщо питань немає, копії ухвали зараз повернуть, вам буде здоров'я, то сьогодні буде здоров'я. Максим, прокомментируйте рішення суда, пожалуйста. Я всіх прошу чекати продовження перформансу антисистема. Продовження буде дуже скоро. Дівчинка! Все, пока.